Радий вас вітати. Я пастор Олександр Кашлаков, і сьогодні ми почнемо ранок з Біблії. Слухаючи істини і Слово Божого, ви отримаєте віру, яка наповнить ваш день присутністю Божою. Продовжуючи читати історію про вихід ізраїльського народу з єгипетського рабства, хочу поговорити про те, як наша довіра Богові може стати світлом для інших. Прийнявши Божий план по визволенню ізраїльського народу з Єгипту, Мойсей був більше занепокоєний не силою єгипетської армії, а тим, чи приймуть євреї його слово чи ні. Але Господь сказав, що він кинув свій жезл на землю, і жезл перетворився на змія. Потім він взяв його за хвіст, і змій знову став жезлом в руках Мойсея. Господь сказав: «Кинь його на землю». Він кинув його на землю, і жезл перетворився на змія. І Мойсей побіг від нього. І сказав Господь Мойсею: «Простягни руку твою і візьми його за хвіст». Він простяг руку свою і взяв його, і він став жезлом у руці його. Це надзвичайне чудо підкреслює велич Божої влади. Подібно до Мойсея, кожен із вас може непокоїтись щодо завдань, які Бог покладає перед вами. Мойсей, замість того, щоб покладатися на свої власні сили та розум, вірив у велич Божої влади і виконував його наказ. У нашого Господа дуже багато чудес та знамень, якщо ми проповідуємо Його Слово. Біблія говорить: віруючих супроводжуватимуть такі знамення, іменем моїм виганятимуть бісів, говоритимуть новими мовами, братимуть змій, і якщо смертоносне щось вип'ють, не пошкодить їм. Покладуть руки на недужих, і вони будуть здорові. Цим місцем Писання я хочу надихнути вас сьогодні висловлювати віру у Бога, який здатний творити великі чудеса і знамення в наших життях.